Подкаст Хус презентує Байки сказаних. Частина перша. Усі тут харчуються власним «я». Коли «я» вичерпується, вони помирають. Проте у кожного тут таке невичерпне «я», що всі тутешні мешканці майже вічні. Одного дня на небі з'явився дивний птах. Він високо заліз і колупоцкав те, що не треба. Птах продемонстрував свою незалежність та непокірність перед нормами. І так, в небі надлишив гівняний слід, як нагадування всім, що птах має власний шлях, яким він хоче йти. Балакуща риба на велосипеді саме гналася за виводком крабів, щоб навчити їх життя. «Шановна риба», – сказали краби, – «ми не можемо дозволити тобі плавати у нашому ставку на велосипеді, це проти наших правил». Історія нагадує нам, що навіть такі ідеї можуть мати негативні наслідки. Бурундук зустрічає банан. Нуй. І каже: «Слава Богу, знайшов перекуску. А перекуску я люблю. Дуже добре. Дуже». Було вже досить пізно вночі, а він усе ще сидів при столі над купою актів, читав і сліпав, думав і злостився, курив одно цигаро по другим і сплювував на бік із пересердя. Get